Пропонується всі силові підрозділи об'єднати в Сили безпеки й оборони і віддати під контроль президента. Президент одноосібно оголошує війну та вводить воєнний чи надзвичайний стан. Президент приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію. Президент повністю керує Радою нацбезпеки та оборони та Збройними силами України у кадрових та фінансових питаннях. Президент призначає міністра оборони з цивільних політичних фігур. Під президента створюють спеціальний управлінський орган – Ставку Верховного Головнокомандувача.